Невідомий напав на карету швидкої та розтрощив бокове скло. Подія сталася 26 вересня в Хортицькому районі Запоріжжя. Лікарі отримали терміновий виклик, але коли приїхали на місце та почали надавати допомогу пацієнтові, це чомусь не сподобалось його другу. Чоловік вибив бокове скло в кареті швидкої. Рама впала всередину. На той момент в авто знаходились лікарі та пацієнт. Слава Богу. Друг больного розбив машину. Травмировали фельдшера скорой помощи. Я стояла, это же меня как шарахнуло этой рамой. При этом больной находился в машине. Для тех, кто не понимает, сколько должна оплачиваться такая работа. Особу правопорушника встановлено. Ним виявився 22-річний житель Запоріжжя. На момент зустрічі із фельдшерами він був добряче на підпитку. Представники поліції одразу забрали чоловіка до відділку. Відносно нього склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто дрібне хуліганство. Триває перевірка.